У Запоріжжі волонтери допомагають відновлювати будинок, зруйнований внаслідок ворожого обстрілу. Роботи розпочали в червні, нині ж вони на завершальному етапі. Волонтер Станіслав Мануйло каже, аби зробити оселю придатною для життя, довелося її зводити наново. Коли ми почали розбирати руїни, то побачили, що решта стін зміщені, потріскані, тобто вони пошкоджені так, що їх не можна було використовувати. Ми прийняли рішення зруйнувати все, розібрати. Те, що можна було зберегти з матеріалів, ми зберегли, розібрали, акуратно склали. І почали будувати з нуля. Тобто ми залили новий фундамент, збудували, змурували нові стіни, залили залізобетонний пояс зверху, поставили дах, перестінки. Нині волонтери виконують оздоблювальні роботи. З грошима на відбудову допомагає місцевий бізнес та небайдужі люди, розповідає Станіслав. Це пожертви прихожан церкви, це пожертви самої церкви, це пожертви бізнесу. Тобто бізнес дав великий відсоток коштів, плюс деякі люди жертвують матеріали. Збираємось з волонтерами із підприємств різних. Люди виявляють бажання прийти попрацювати руками в міру своїх здібностей і навиків. Хтось фарбує, хтось прибирає сміття, хтось розкладає вату. Ось так будинок виглядав одразу після обстрілу. Обвалені стіни, зруйнований дах та розкидані довкола речі. Нагадаємо, ворог поцілив сюди ракетою С-300 9 квітня. В будинку мешкала родина Ждан. Батько та 10-річна донька загинули на місці. Мати ушпиталили до лікарні. Старшу доньку Віталіну врятувало те, що того дня дівчини вдома не було. Друга ракета, якою поцілила армія РФ, влучила в город на іншому подвір'ї. Сусідка загиблих Інна Рунова згадує, того дня була вдома з двома братами. Коли стався вибух, дуже злякалися. Увидели пожар, там було чуть-чуть на крыше у них, і попытались вийти, но дверь була заклинила её, і ми не змогли вийти. Там толкали, не получалось никак. Поэтому ми немножко тут добили окно, вилізли і вже пошли к сусідам там звати, і потім буквально там за минуту крыша розгорілась, і пожар почався сильний. Хороша сім'я була, да. Ми дуже хорошо общались з ними, дуже больно і дуже тяжело. Раді ми, що дом вже доделывается, що тепер хоч как-то, но вона зможе здесь жити. Кожного дня приходить на місце трагедії, аби допомогти у відновленні Кирило Яценко. Каже, живе неподалік, тож наслідки вибуху бачив на власні очі. Було дуже страшно, багато постраждало будинків від волни. Допомагаю, мусор прибираю, так, поки що навіть більшого не вмію. Чого, що просять, то тим і займаюся. В нас є мрія, щоб родина могла святкувати Різдво вже в новому будинку. Відновленому будинку. Тому ми бачимо, що цей термін є реальним. Дар'я Пасічник, Суспільне новини, Запоріжжя.